Курява, гуркіт, дрелі та булгарки. Так у загальноосвітній школі номер 7, що на вулиці Богдана Хмельницького, самого ранку робітники проводять ремонт. В основному реконструкція триває в харчоблоці. Він, скаржиться, у школі перебував у справді плачевному стані. Останній раз руки майстрів його торкалися 20 років тому. Загалом, аби підготувати заклад до навчального року, з бюджету виділили 100 тисяч гривень. У тиждому стані був. Організація не працювала. Тепер ми зробили окремо для овочів відділення. Так, бо санстанція не дозволяла нам працювати з овочами. Так ми зробили ще один відділ для овочів і фруктів. Додатково перегородки майстрували. Раніше ж діткам було комфортно. Якщо на цей навчальний заклад виділили 100 тисяч гривень, то загалом на всі школи Львова – 23 мільйони. Управління освіти Львівської міськради запевняють, усі роботи до початку навчального сезону встигнуть завершити. Щоправда, по окремих об'єктах таки можливі винятки. До прикладу, це 62-га школа, де необхідно відремонтувати підвальну котельню. Там тільки оголосили тендер на підрядну організацію. До 1 вересня ми будемо старатися максимально зробити систему всередині, систему опалення, тобто до вересня місяця, а потім вже будемо монтувати дахову котельню. Що найбільше впливає? Впливає те, якщо воно капає на голову, тобто це дахи і це, щоб діти не мерзли взимку, це системи опалення. Ну і найнебезпечніші речі, які насправді є загрозою для життя дітей, це і підвальні котельні. Перевіряти школи на готовність приймати учнів будуть впродовж 13-15 серпня. Причому об'їзди здійснюватиме не комісія відділу освіти, як це було торік, а спеціально створена група з керівників навчальних закладів.